Як вийти на ринки Європейського Союзу? Панельна дискусія на таку тему відбулася у Житомирі. На прикладах історії успіху експерти розповідали представникам місцевого бізнесу про можливості та шляхи підкорення ринку ЄС. Ринок Європейського Союзу називають Single European Market, але це також певна омана, тому що це з одного боку це один ринок, але він і не один, це 28 різних ринків. Тому що різні мови, це якби на першому місці, відмінні культурно-ментальні характеристики. Це дуже важливо. Там, якщо ви хочете експортувати одяг, вам треба буде вивчати, наприклад, от литовки, от я знаю досвід компанії Rito української, вони експортують жіночий трикотаж. Литовки, їм підходить наша гама, але трішечки така спокійніша. Це вони будуть купувати. У французинок щось буде своє. Іспанки, мабуть, будуть більш таку яскраву гаму, більш відвертою, можливо, віддавати перевагу. Це різні ринки. Різні географічно-кліматичні умови. Наприклад, якщо це електричний якийсь виріб, вам треба буде враховувати, в яких температурах він буде працювати, які там будуть перепади і так далі. Тобто казати, що в мене є стратегія для виходу в Європу, ну це так, як от я іноді чую. Це на той рівень глибини. Потрібно, тобто для європейського ринку єдиного, для Європейського Союзу, ви можете думати про певні сертифікати, про певні вимоги, які є обов'язковими. Тут нормально. А якщо говоримо про маркетингові стратегії, вони мають бути однозначно пристосовані до конкретних ринків. І навіть якщо це Німеччина або Франція, країни досить великі за площею, там навіть регіони будуть мати свої відмінності. Для того, щоб бути успішним експортером, потрібно мати високу якість бізнесу. І деякі люди мені говорять, що у нас стільки експортерів, скільки в Україні є системних бізнесів. Тобто, чим краще у вас бізнес-процеси, тим ваші шанси вищі. Не на те, щоб один раз щось продати туди і один раз кудись іще, а на те, щоб продати раз, два, три і потім укладати контракти середньо і довготермінові. Якщо компанія є успішною на ринку України, це вже дуже значна передумова для виходу на зовнішні ринки. Тому що якщо ви продаєте системно на українському ринку, значить ви системно працюєте з постачальниками, значить ви маєте налагоджені канали збуту, значить ви розумієте взагалі, як робиться системний бізнес. І тоді мені, як іноземному партнеру, я так думаю, ага, значить вони можуть виробляти там рік, два, три, вони розуміють, як це все робиться, значить я можу підключити їхній ланцюг до себе і так само довготерміново працювати. І це дуже важливо, тому що, в принципі, і ми всі хочемо знайти довготермінових партнерів, і там також дуже багато, я думаю, переважна більшість компаній все-таки мають довготерміновий горизонт планування. Ви повинні любити свій бізнес, любити справу, яку ви робите, і це людина має відчути. Тому що в цьому випадку має сенс, тому що ви можете зробити щось особливе, надзвичайне. Учасниками зустрічі стали кілька десятків підприємців. Навіть ті, хто вже роками працює у країнах ЄС, зізнаються, вони почули багато нового. Тема для мене дуже цікава, тому що я цим займаюся вже, слава Богу, 21 год. И на самом деле очень много нового услышал, очень много интересного. И вообще такие мероприятия, я считаю, очень нужны. И мы идем в Европу, и нужно знать, что в Европе, и что они требуют, что они хотят, что для этого нужно. Прежде всего, я доволен тем, что те шаги, которые я когда-то делал с закрытыми глазами, мы, наверное, делали их правильно. Это раз. Второе, очень много всяких, вот знаете, таких тонкостей небольших, ментальных, например, там некоторых документальных по документам, которые все-таки должны быть и которые мы не знаем. А еще больше всего мне понравилась фраза вот преподавателя, который сказал вот замечательную вещь, как на мой взгляд, сьогодні невигідно не знати англійську. Дуже сильна мотивація, і це правильно. Дуже жаль мені, що тут було мало людей. Тому що, насправді, я знаю багато людей, які хотіли б це все услышати, і які іщуть, вот где услышать и не могут, а тут вот на блюдечке с голубой каемочкой все это. Зустріч відбулася у рамках інформаційної кампанії «Будуємо Європу в Україні». Організатори мають на меті пояснити важливість реалізації угоди про асоціацію між Україною та ЄС.